Картки та гральне поле допоможуть знайти вихід з будь-яких життєвих ситуацій. Незвичайні ігри об'єднують в собі не лише психологію, а й коучинг. У Дніпрі вперше пройшов благодійний тренінг з використанням Т-ігор. Що це за ігри та на що збирали кошти, розповість Антоніна Чуйко. Пані Софія подолала 146 кілометрів, щоб побавитись за столом. Переконана, це допоможе їй розібратися у фінансових проблемах. Була проблема, що гроші швидко від мене йдуть. Дуже, приходять багато і йдуть швидко. Тут я зрозуміла, як їх накопичувати, що в мене за гру така пачечка грошей накопичувалась. І ми розібрали такі інструменти, як інвестування, вкладання у пасивний дохід, вкладання у нерухомість, у автомобілі. Ми все це програли в грі як наживо. А Ольга вже звикла шукати вихід з незрозумілих ситуацій через картки та гральне поле. Психологічні тренінги за допомогою настільних ігор жінка відвідує більше року. Їм завдячує улюбленою роботою та порозумінням в родині. На першій грі мені задали питання, як ти уявляєш собі свій ідеальний день. І моєю першою думкою було це я там з кавою, гуляю по набережній. Тобто це не була якась там за грані фантастики, я не уявила себе там на Мальдівах. Це було те, що навіть не потребувало дуже великих там коштів. Я почала повністю змінювати своє відношення до роботи і змінила саму роботу. В мене змінилися навіть стосунки вдома. Благодійний сеанс психологічних ігор пройшов у Дніпрі вперше. Допомагали вирішувати життєві проблеми через незвичайні забави. Під час цієї гри можна побачити мікромодель свого життя. Учасники задають свій запит до гри, так, і ми можемо побачити, що в процесі гри допомагає рухатись по життю і для досягнення цієї мети, а що навпаки заважає. Тобто людина, коли грає, вона може побачити за 2-3 години, так, що їй заважає, що допомагає, і примінити це у власному житті. Окрім психологічних проблем, вирішували і фінансові. Організатори запевняють, настільна гра дозволяє вибратися з боргової ями та зрозуміти, куди вкладати кошти, щоб їх примножити. Гра допомагає збалансувати нашу фінансову сферу життя. Вона допомагає нам навчитися розпоряджатися власними коштами. Коли ви живете від заробітної плати до заробітної плати, ви можете акумулювати власний дохід і, по-перше, створити власну фінансову подушку, яка додає вам впевненості у життя, особливо в сьогоднішні дні. На психологічному тренінгу допомагали й ЗСУ. Збирали кошти на автівку для військових. І кошти, які ми збираємо за квиточки, вони одразу йдуть на рахунок збору. І сьогодні зранку перевіряли, на цьому зборі так на рахунку 94 тисячі. Це разом зі всіма розіграшами, які ми раніше влаштовували. Я хочу показати людям, що ми можемо поєднувати допомогу з користю для нас, що допомагати – це не тільки віддавати, так, а можна ще й отримувати, і це такий взаємообмін, так, і інформацією, і користю. Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».